47 брикетів кокаїну загальною вартістю 200 мільйонів гривень вилучили силовики в порту Южного. Рекордну партію важкого наркотику викрили прикордонники разом із працівниками СБУ. Цікаво, що вага конфіскованого виявилась спірною. Прикордонники кажуть про 56 кілограмів, а їхні колеги заявляють про 60. Кожен брикет має фірмове маркування і вказує на належність до наркосиндикату. Повідомляється, що партія прибула з Еквадору. Нагадаємо, це не перше затримання партії елітного наркотику в порту Южний. У лютому вилучили 30 кілограмів кокаїну, який прибув з Республіки Чилі, а у травні також з Еквадору було перехоплено 53 кілограми речовини.